Вітаємо, друзі. Сьогодні у нас на скайп-зв'язку завітав, скажімо, на наш віртуальний гостєвий майданчик Віталій Заніздра, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Держпраці в Кіровоградській області. Вітаємо, пане Віталій. Здоров'я і вам бажаю. Ми вітаємо вас із вашим святом. Сьогодні відзначається Міжнародний день охорони праці. Вітаємо вас і, звичайно, всіх, хто з вами працює. Дякую за привітання. Дивіться, хотіла перше запитати, не всі розуміють, чим займається охорона Держпраці, вірніше. Можете розказати більш детально, що контролює управління Держпраці? Основними завданнями управління Держпраці в Кіровоградській області є це здійснення контролю за промисловою безпекою, охорони праці, гігієни праці, поводження з вибуховими матеріалами, здійснення державного гірничого нагляду, а також з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, зайнятість населення, загальнообов'язкове державне соціальне страхування в частині призначення, нарахування та виплати допомоги компенсації надання соціальних послуг та інших видів матеріального забезпечення з метою дотримання прав і гарантій застрахованих осіб. Добре. А скажіть, будь ласка, які перевірки взагалі бувають на підприємствах? На підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форм власності та видів діяльності, бувають перевірки планові і позапланові, бувають інспекційні відвідування на предмет дотримання законодавства про працю. Планові перевірки проводяться на підставі річних планів роботи, які затверджуються Державною службою з питань Державної служби України з питань праці. Року вони проводяться. Бувають позапланові перевірки за зверненням по скаргам громадян, це що стосується питань охорони праці, то вони виключно проводяться за попереднім погодженням Державної служби України з питань праці. Що стосується інспекційних відвідувань, бувають планові, бувають позапланові. Інспекційні відвідування позапланові аналогічно проводяться так же, як і проводяться позапланові заходи перевірки за попереднім погодженням. Виключенням у інспекційних відвідування є лише без попередження, без погодження проводяться перевірки, як при виявленні чи наданні при надходженні до управління звернень, скарг щодо неофіційно працевлаштованих працівників. Такі перевірки проводяться без ніяких попередніх погоджень, проводяться безпосередньо. Є звернення, значить воно по цьому йдуть і проводиться перевірка. Чудово. Дивіться, зараз в період карантину я знаю деякі випадки, як то кажуть, знайомих, от там, де людей із підприємства звільняють. От просто собі звільняють, та й все. Чи може працівник в такому випадку, якщо це не погоджено, якщо це просто звільнення, звернутися до Держпраці? Як себе поводити в такій ситуації? Дивіться, я вам скажу з цього приводу коротко. Да, дійсно, це не є припустимим. Працівник зобов'язаний, на мою думку, звернутися. Це буде абсолютно правильне його рішення стосовно того правомірності, звільнення його, то вже будемо розбиратися і приймати рішення відносно конкретного працівника. Одне єдине тут є погодження про те, що це може перевірка, яка може пройти, буде проведена з цього приводу лише після закінчення карантину. Є обмеження, є постанова Кабінету міністрів про те, що переносити терміни проведення перевірки позапланових і планових перевірок після закінчення карантину стосовно всіх осіх наших вірусної інфекції, яка, на жаль, є в нашій області.
Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, які випадки найчастіше, от випадки порушення охорони праці виявили, ну, протягом, наприклад, останнього року, або взагалі, от які найчастіше виявляються, в чому це проявляється? Ну, як наймасовіші порушення під час проведення перевірок планових заходів, позапланових заходів, це, звичайно, є несвоєчасне проведення підготовка персоналу, який виконує роботи підвищення небезпеки, або де є потреба в професійному доборі, це мається на увазі електротехнічний персонал, мається на увазі водії транспортних засобів, мається в виду працівники, які працюють на роботах підвищеної небезпеки, підземних роботах, шахтарі. Ну і крім того, з організаційних питань, то звичайно є і питання несвоєчасного проведення медичних оглядів. Ну, відповідність технологічного обладнання на підприємствах вимогам нормативів та правил охорони праці для того чи іншого підприємства. З такими часто порушеннями приходиться зустрічатися, і вони видають згідно цих по закінченні перевірки планового чи позапланового заходу видаються обов'язково для виконання приписи для усунення даного виду порушення, проведення того технологічного обладнання, своєчасного проведення навчання, перевірки знань, медичних вимог, забезпечення спецсорів. Угу. Зрозуміло. А підскажіть, будь ласка, ще таке запитання, як взагалі управління Держпраці охороняє працівника? Тобто, якщо людина звертається до Держпраці, що вона має знати, що їй можуть надати? Тому що деякі, так, тому що деякі люди думають, що тут вирішиться абсолютно всі питання з працею, з працевлаштуванням і таке інше. Чим безпосередньо займається в охоронній праці? Ну, дивіться, я вам з цього приводу скажу так, що якщо людина знайшла можливість звернутися з якоюсь проблемою, яка виникла в неї між підприємством, між нею і роботодавцем, і на розсуд працюючого, він вважає, що це є порушенням законодавства та інших нормативних актів з питання охорони праці, він абсолютно має право, як будь-який громадянин України, звернутися з цього приводу до Держпраці. Держпраці надасть консультацію, роз'яснення при необхідності, здійснить позапланову перевірку стосовно неправомірних дій власників підприємств чи власника підприємства, відповідно відреагує і видасть обов'язковий для виконання припис для усунення цих розбіжностей між власником підприємства і працівником. Ну і крім того, є, якщо питання на цьому рівні не вирішується, то по великому рахунку робітник, працюючий, має право звернутися до суду і вирішити питання в судовому порядку. На ці судові засідання таких випадків запрошується і наш представник. Ну і я хочу вас завірити про те, що управління Держпраці завжди стоїть на стороні працюючого і захищає його права і його захищає його права щодо неправомірних дій власника підприємства чи роботодавця і тому подібне. Що ж, добре, дякуємо пану Віталію за дійсно змістовну розмову, за корисні поради. І я думаю, вам зараз хочеться привітати своїх колег зі святом. Дякую вам за можливість
Я хотів би звернутися до всіх безпосередньо як колег, так і працівників, роботодавців з приводу того, що вже на протязі 2006 року Міжнародна організація праці, а в тому та з 2006 року в Україні, 28 квітня завжди відмічається День охорони праці. Він в першу чергу спрямований на привернення уваги до проблем безпеки людини на робочому місці. Крім того, в цьому році, звичайно, що не зовсім така в нас, не зовсім такий у нас буде неординарний девіз цього заходу, який ми в цьому году проводимо, то це, звичайно, зупинимо пандемію, безпека і здоров'я на робочому місці можуть врятувати життя. Ну, перед суспільством, звичайно, постав досі несподіваний виклик боротьби за пандемією, смертельно небезпечні недуги, який вимагає особливих заходів та зусиль. Шановні роботодавці, тепер життя і здоров'я найманих працівників напряму залежить від вашого ставлення до своїх кадрів та до них особисто та їх сімей. Тож давайте об'єднаємо зусилля заради подолання наслідків епідемії. Міцного здоров'я вам і вашим родинам. Не засвої життєвої енергії, честі, достатньо. Дякуємо, пане Віталію, за привітання. Ми, в свою чергу, також вас вітаємо. Бажаємо вам в роботі наснаги і, звичайно, міцного здоров'я. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас на скайп-зв'язку з'явився на нашому віртуальному гостьовому майданчику Віталій Заніздра, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Держпраці в Кіровоградській області. Дякуємо за розмову, гарного дня. Ми рухаємось далі, не перемикайте.